свободу Олегу Сенцову. З таким гаслом активісти Автомайдану та українські кінематографісти своїми акціями намагаються примусити різних посадовців до активних дій з визволення молодого кінорежисера з російської ФСБ. Олега Сенцова затримали у Сімферополі 11 травня, звинуватили в організації теракта і відправили до Москви. Його адвокат ситуацію не коментує. Кіноспільнота та небайдужі українці вимагають від МЗС активніше захищати наших громадян. Власть російську пугають сильні люди в Україні, і ну це і послужило, наверное, задержання. Генеральний секретар ООН писав нам відповідь. Єдине, він сказав, що ООН буде контролювати це питання. Ми хочемо, щоб всі зрозуміли, що тут хвилюються за нього більше всього. Більше всього за нього хвилюються його діти, які дійсно залишились вдвох самі. Він виховував сам двох дітей останній рік.